Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 жовтня, 608-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулого вечора знову росіяни пустили дрони з Криму, знову на південь, але цього разу досить небагато. Всього 6 штук. Через Миколаївську область, аж в напрямку Хмельниччини. Ну і поки вони туди долетіли, то всі 6 збили. І сьогодні зранку, як і вчора, знову російська авіація з Чорного моря щось пустила в напрямку Одеської області. Кажуть, чи то про ракету, чи то про керовану авіаційну бомбу. Хтось навіть каже, що росіяни так міни скидають. Була тільки що повітряна тривога, ну а зараз все спокійно. А в сусідній Миколаївській області росіяни продовжують обстрілювати територію поруч з Очаковом. Там, на щастя, без жертв. І вчора над Миколаївщиною під час дронової атаки наші хлопці збили 2 дрона. Також тривають російські обстріли Херсонщини. Там минулої доби 2 людини загинуло від російських обстрілів, ще 14 травмовані. І вчора СБУ в місті Херсон викрила цілу групу колаборантів, 3 штук зловили. Наводили удари росіян по місту, здавали якісь важливі позиції, а тепер їх чекає тюрма. Будемо чекати на гарні новини і прошу закинути трохи грошей волонтерам на збори.